Для чого дається людині талант? Що з ним потрібно робити? І чи взагалі потрібно? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення». Що таке талант? Яка його природа? Сучасна наука не дає достеменної відповіді. Формула таланту теж ще не виведена. Ні зафіксувати, ні виміряти талант неможливо. Але ми можемо відчути, збагнути, побачити його по практичних результатах у будь-якій сфері нашого життя. Талант заведено називати іскрою Божою. Сьогодні ми будемо говорити про талант та його призначення. У нас в гостях заслужений артист України, відомий композитор та музикант Ігор Рудий. Вітаю вас. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, хто прищепив вам любов до музики? Ну, сам перше, я хочу подякувати нашому Творцю, Господу, який дав мені життя. А перші, хто, скажімо, мене поставив на таку дорогу нелегку, це мої батьки і, звичайно, мій дідусь, який я... Така у нас в сім'ї не було професіоналів, але всі дуже любили музику і всі були такі весільні музиканти. Пішло багато років праці, але я не знаю, так часто питають, чи ти б хотів заново почати навчатись на любому інструменті, я, мабуть, би не захотів. Чому? Це важка праця? Важка. Важка праця. А скажіть, будь ласка, чому саме саксофон? Є багато різних інструментів. Так, тому що мій дідусь, він грав на кларнеті, на саксофоні. І мені так подобався саксофон і кларнет. Я завжди, ми під'їжджали з батьком, де дід грав весілля, ми під'їжджали, щоб послухати, як він грає. І для мене саме важливе було це підійти до нього і сказати: дідусь, дай мені подути інструмент. Mm-hmm. Це, якщо він мені дав, то я був щасливий додому їхав. Але так сталося, що мені було 10 років, і мене батьки хотіли віддати в музичну школу, хотіли мене віддати на скрипку. І буквально, коли дідусь захворів, і це було весною, а осінню я мав йти в музичну школу. І коли він захворів, він вже був при смерті, він не міг говорити, але це такий знак, якби який запам'ятався на все життя, коли я прийшов до нього. Він віддав мені свої інструменти, сказав бабусі, і кларнет, і саксофон. І це якби стало таким признаком, що це буде... Не будемо розлучати все життя. І дійсно, я пішов в музичну школу по класу кларнета, закінчив музичну школу, потім музичне училище по класу кларнета, потім вже взяв саксофон. І так що... Можна сказати, що ваш дідусь передав вам естафету поколінь. Так. І одне, дуже жалко, що його зараз немає в живих. І... Ви би хотіли, щоб він почув, як ви... Граєте. Не так, як почув, але взагалі, я думаю, йому було приємно, тому що мій батько, він завжди каже, що дуже жалію, що немає його батька, що він... але життя йде, в мене теж є син, який, я думаю, йому передати естафету, але... Ви хочете, щоб ваш син також був музикантом? Хочу, так, але не знаю, як... Побачимо. В нього є до того, тому що він теж, як бачить, інструменти. То мені здається, що музика є в ваших генах. Мабуть... А скажіть, будь ласка, якщо ви такий талановитий музикант, ви багато тренуєтесь? І взагалі, чи потрібно тренуватися? Я не скажу, що я талановитий дуже музикант, тому що талант має кожна людина. Але кожного є, Господь дає свій талант, але його треба розвинути. Тому що є одні, я теж багато навчався... в консерваторії, всюди. Є люди, які дуже талановиті, які беруть інструмент, не можуть... За те, що ти будеш місяць вчити, може за два дні вчити, але чомусь їх зараз ніде не видно. Чомусь вони закупали свій талант. Значить, недостатньо мати просто талант. Так, звичайно, потрібно ще працювати. Так? Звичайно, кожна людина має свій талант, але її треба цей талант підтримувати і розвивати весь час. Як багато ви тренуєтесь? Зараз, скажімо, мало, а раніше... Годин 5-6 в день займався. І так щодня? Щодня. В 6 ранку вже на ногах, в 7 ранку ти вже граєш на інструменті, і
приходиш додому 11 вечора. І протягом скількох років таке було інтенсивне тренування? Скажімо, таки десь 5 років було такого тренування, а потім вже менше, тому що є вже певна така, скажімо, академічна форма, як скажуть. Я зараз можу довго не займатися, я беру інструмент, я можу грати. Але все одно трошки пограєш і вже це як в спорті, якщо ти не... Потрібно тримати форму постійно, потрібно, так? Так, тримати форму. Один чоловік сказав, що геніальність – це 1% таланту і 99% праці. Ви погоджуєтеся з цим? Погоджуюся з тим. Концерти виматують вас? Що ви відчуваєте після концерту? Скажемо, знаєте, як кажуть, краще розгрузити вагон там, з вугіллям, чи відіграти концерт. Важко, важко. Ну, дивлячись, які. Зараз воно вже легше, але якщо сольний концерт, дуже важко. От я в Сполучених Штатах, коли ти багато людей приходять, там 500 тисяч чоловік, і ну, велика відповідальність. Ти, ви, можливо, відчуваєте, що ті люди, 500 чи більше, вони просто поглинають вашу музику, яка так, виходить, ну, вони всі з вашого серця. На, тому що це не штучна музика, це реальна, в реальному часі, від реальної людини. Так. Ви творите музику, а що надихає вас на творення музики? Звичайно, я дуже люблю природу. Я взагалі... Знаєте, я зараз, на жаль, от, не дуже так є можливість замітити все, але я пам'ятаю своє дитинство, як я йшов в школу, як весна, як оця квіточка, вона розцвітає, на другий день ти йдеш, дивишся на нього, вона вже розцвіла. Більше, скажімо, ти замічав. Зараз так якось бух-бух-бух, тут осінь, вже і весна вже і знову осінь, і літо пробігло. Ну, із-за суєти, робота, це все, ми не можемо замітити. Я перепрошую, один чоловік сказав, якщо ви не помічаєте першу сніжинку, яка падає, це признак того, що ви постаріли. А якщо ми замічаємо квітку, яка розцвітає, це ознака молодості. От не хочеться старіти. Тому потрібно завжди бачити. Потрібно. Я згідний з вами, тому що потрібно старатись замічати це, тому що в тій суєті, так дивишся, недавно було стільки років, вже рік, два, три, скоро час біжить. Але звичайно, я подорожую по всьому світу, я їжу з концертами, я побачив багато різних людей, побачив різних також творіння Господні, природні. Наскільки красива земля. Пане Ігоре, ви часто говорите Господь, Господнє творіння. Чи значить це, що ви вірите в Бога? Звичайно, вірю. Знаєте, я з самого дитинства, у нас віруюча сім'я. Знаєте, моїй бабусі зараз 80, вже от перший рік пішов, вона ходить 5 кілометрів в одну сторону в церкву. Ви можете собі вірити, для такої людини пішки пройти 5 кілометрів і назад вернутися. З малку, я пам'ятаю, я з нею ходив в церкву. Бабуся мені багато розповідала про, що є Творець, є Ісус Христос, чого Він прийшов на ту землю. Але, скажімо, дитинство, ну, дуже запам'яталося. Але потім, як пішла молодість, і ти забуваєш про це, що поїхав вчитись, ти... Суєта. Я не скажу, що я там займався такими, як там... Великими гріхами, там наркотики, т.д. і т.п. Але все одно грішний кожен з нас. І приходить період, що ти просто згадуєш і це дитинство, і згадуєш, що є щось святе. Є Бог, є Творець. Можливо, те, що було посіяно у вас в дитинстві, тепер проросло. А що для вас тепер означає віра в Бога? Це взагалі складне запитання, тому що відповісти на нього неможливо так. Скажімо, це і сокровенне таке, можна сказати, інтимне питання. Інтимне питання, тому що для кожного воно по-різному. Але для мене, наприклад, кожному страшно помирати, правильно? Я думаю, нормальній людині
таке слово, як смерть, для неї трошки, якби, її будоражить, так. Заставляє задуматись. Заставляє задуматись. І коли навколо, ти знаєш, в тебе був товариш, він чомусь помер в молодому віці. У вас такі були випадки? Були. Був, наприклад, там брат двоюрідний, молодший за мене, він загинув в автокатастрофі. Був товариш, він став наркоманом, від наркотиків помер. І кожному хочеться жити. І коли ти бачиш, що він би міг ще багато творити, він би міг мати сім'ю, міг би щось для суспільства зробити. І в таких випадках, ви знаєте, я задумаюся над життям, звичайно, але я знаю, що є Господь, є вічне життя далі. Якщо я навіть станеться що-небудь зі мною, тому що ми всі під Богом ходимо. І коли я молюсь, я віру в Господа, значить, якщо б навіть я так сталося, щоб я мене не стало, то я знаю, куди я йду. Правильно? Але Господь, значить, для мене ще має. А тепер для вас не страшно помирати? Ну, чесно сказати, страшно, чесно. Тому що мені хочеться пожити. У мене є для кого жити. Якщо ми так скажемо, коли прийде час помирати? Коли, звичайно. Кожній людині, прийде час. Просто, знаєте, як скажемо, хочеться трошки прожити, хоча б 70-80 років, як Господь сказав в своєму слові. Але, звичайно, якщо людина старається праведно жити, і я думаю, що Господь продовжує її життя, мені так здається. Тому що якщо людина може грішити, може там, ну, наприклад, для наркоманів, якщо він вірить в Бога, і він тут же ж одночасно може колотись, то, звичайно, Бог йому не зможе продовжити життя, тому що він... І сам Бог не поможе, правда? Так, так. Треба, це вже залежить від нас багато. Ігор Рудий – заслужений артист України, музикант, композитор. Володар неофіційного титулу «Золотий саксофон України». Володар гран-прі та призу глядацьких симпатій на міжнародному музичному фестивалі Music World в Італії у 2002 році. Соліст Національної радіокомпанії України «Радіобенд» Олександра Фокіна. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чи важко бути музикантом взагалі і в Україні, зокрема? Мені, наприклад, я не скажу, кожна професія по-своєму. Мені здається, більше важко бути лікарем, ніж музикантом, тому що в музиці ти буває сфальшивив, воно, я скажу, пішло на вітер, правильно? Комусь там вухо трошки зів'яло, так, заклало вухо. Ну, і, а коли, наприклад, сфальшивить лікар, чи я особливо говорю, люди, які несуть Слово Боже, це теж фальшивити неможливо. Фальшивити неможливо, тому що воно буває, часом може гірше бути для тої людини, ніж, я не знаю, ніж та невдала операція, правильно? Тому що... Але мені дуже подобається моя професія. Знаєте, я щасливий, чесно скажу. А для вас бути музикантом – це професія чи покликання? Скажімо, покликання і теж професія. З мого курсу, де ми навчались, 25 чоловік. Мабуть, по музиці, може, 5 чоловік залишились. Всі пішли в бізнес, ну, більше в бізнес, в другу роботу. Тому що музика не кормить, особливо в нашій країні. Ну, я думаю, що це правда. Кожен знає, скільки заробляє той же артист Національної радіокомпанії чи в оперному театрі. Ну, це такий мінімальний прожитковий рівень, що важко купити собі смокінг, чесно скажу, відкласти за таку зарплату, якщо він артист. Я вже не говорю за другі речі. Але коли це призвання і професія в одному, я щаслива людина. Були такі періоди, що хотілося мені музику трошки залишити, тому що якось виживати треба, але я ті періоди якось важко перейшов, і, знаєте, і
На даний момент я щасливий, що я... Я якраз можу... хотів сказати, що ті люди, для яких покликання і професія одне й те саме, це найщасливіші люди на землі. Пане Ігоре, ви співпрацюєте з багатьма популярними музикантами, як українськими, так і закордонними. Ви приймаєте участь в різноманітних музичних проєктах. Скажіть, будь ласка, чи важко стати зіркою? О, а я не рахую себе зіркою. Якщо, скажімо, це теж таке питання, бути зіркою – це дуже важко. Ну, уявіть, а стати зіркою? Стати зіркою може легше, ніж бути. Чим, ніж бути, так? Ніж бути. Ну, знаєте, тобто, це публічність, позицію. Коли ти ходиш, і люди тебе пізнають, всі на тебе дивляться, там якось і кожному хочеться поспілкуватись, і все. І ти якось вже, ті люди, вони теж їм важко, тому що вони хочуть якось і бути в суспільстві, і хочуть себе відділити. Вони їздять в машині з затемненими вікнами, вони ходять в такі магазини, де нікого немає. Нікого немає, або десь за кордон, щоб їх не знали. Це теж, я просто їх знаю всіх, і я спілкуюсь, і я бачу, як, ну, кожного своє відношення, але все одно, те ж саме і в Сполучених Штатах Америки. Вас це не гнітить? Мене ні, я не рахую себе зіркою таким популярним, щоб мене там... Ну, вас впізнають? Деколи буває, ну, це... А чи потрібно шукати визнання? Я думаю, не потрібно. Як для мене, не потрібно. І для мене важливо... Багато було таких моментів, що я... І недавно буквально я був в Чикаго, був на Незалежному радіо, давав інтерв'ю, і тут... дзвонить мені жінка в прямому ефірі, говорить: «Пане Ігоре, ви знаєте, я така рада, що ви приїхали. Насправді я лежу прикута до ліжка, я хвора багато років, але наскільки мені допомагає ваш диск, він попав в мої руки років 3 назад». І вона каже, я його чуть не кожного дня слухаю, і каже, він, скажу, дає мені шанс жити. Ну, це, я скажу, це приємно в житті, що ти щось створив, і якісь людині ти, можливо, для неї це, можливо, вона захотіла вже там і не жити, і все, але якусь частинку, я не кажу, що я там багато зробив, але якусь маленьку частинку я людині, якщо вніс, доброго, це дуже важливо. А що несе ваша музика, або що ви намагаєтеся передати своєю музикою? Я намагаюся передати, скажімо, все добре, білий колір, скажімо. Білий колір – це ваш колір? Це, ну, я не скажу, що це мій колір, але є, знаєте, як є білий і чорний. Ваша музика несе щось якби позитивне, добре? Позитивне, так. У мене слів немає, але звук інструменту, чому називають духовий інструмент? Це як дух, духовий, духовний? Це як дух і грає, тому що... Тут немає слів, але ми сприймаємо музику як, ну, любий інструмент. Ми, скажімо, скрипка, якийсь живий інструмент, рояль. Він передає для людського вуха, він передає як ті тони, як справжні тони, які вони є. Це не електронна музика і не. І так само, як ми спілкуємося, то ми словами ми почуваємо. І музику теж треба розуміти. Проходить час, і я тепер розумію, чому старші люди, інтелігентні люди, вони слухають класичну музику. Це є музика чому? Вічна. Тому що вона передає настільки настрій. Ну, взяти любого Бетховена, Баха, Моцарта, ну, любого композитора, і ти можна просто... Він передає, наприклад, то, що він переживав, чи можеш ти навіть сам переживати то, що ти переживаєш. Є різні настрої в людини. Коли людина би була ізольована там, в одній кімнаті, не проживши життя, не маючи і сумних днів, і веселих, і настрою гарної, і поганого, вона не може передати це. Тому що музика. Фактично можна сказати, що музика як життя. Як життя. Він передає ритми, своє життя. От, кожен композитор, він індивідуальність, він не похожий на другого. Чи можна сказати, що композитор – це той самий художник, тільки художник, ну, робить це на полотні? Він так, на реалість. Образно, ми бачимо, слухаємо. Сприймаємо на очі, а музикант малює ту ж саму картину, але вона сприймається
Звичайно, те ж саме, те ж саме. На вашу думку, чи є безталанні люди? Кожна людина талановита, але коли вона займається не своєю справою, тоді вона є безталанною. Те ж саме, я не знаю, якби мені... Не знаю, багато можна професій сказати, що я буду там без таланту. А що треба робити, щоб талант розвивався? По-перше, треба його замітити. Ну, скажімо, є багато людей таких, які вони, скажімо, працюють на якійсь роботі, але вони дуже талановиті в чомусь другому. Дуже багато є таких людей. Я думаю, ви теж знаєте таких людей. Але вони, це може бувати, бути, що людина лінива, вона не хоче відкривати свій талант. От вона талановита, вона так і помре з цим талантом, і ніхто не знає. А хоча вона могла би через свій талант щось принести корисне в суспільстві. От. Це залежить вже від людини. Є така людина, яка не дуже талановита в чомусь, скільки є таких співаків, які не вміють зовсім співати, а вони лізуть в екрани, знімають кліпи, знаходять гроші, і вони популярні. А люди думають, що це вони талановиті, що вони думають, що насправді сидить комісія людей, яка в телебачення показує, і вони заходять там Петров, Іванов, як скажемо, і вони от його прослухали, сказали, оце людина талановита, його треба показувати в телебаченні. А другі, що оце не талановит, це не показують. Такого насправді немає. А як ви може, сьогодні гроші? Дуже радіо. Цікаво. Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до такого? Людина не талановита, але вона знаменита. Я дуже погано відношусь до того. Дуже погано, так. Тому що, ну, кожен все повинно бути на своїх місцях. Якщо ти лікар, значить ти повинен бути лікарем. Якщо ти музикант, ти повинен бути музикантом. Якщо ти бачиш, що це не твоє, то міняй професію. Я думаю, що 100% кожна людина талановита. Просто треба знати, знайтися. Знайти наш ефір. Не буду говорити, є такі великі в нас співаки. Співає. Я скоро переключаю на другий канал, і він там співає. І на третій, і він і там співає. Так? Тож та ж сама особа, не буду говорити, хто, думаю, ви догадаєтесь. І воно якось, знаєте, прикладом стало, що а якщо я людина, наприклад, скажімо, з культурної сфери приїхав там представник культури там, з Англії чи звідки в Україну. Я поселився в готелі, я включив телебачення і слухаю таке, інакше не звез, я все називаю повидло. Повидло? Повидло, так. І просто так, складається і ти просто вражає, вражає, що то в Україні, що це таке, так. Повидло багато, але... Ну, на жаль, воно таке, тому що в той людини є гроші, і вона може себе оплатити весь ефір, а другі не мають, ну... можливості це зробити. Хоча у нас в Україні дуже-дуже багато талановитих. Україна що дуже співаків, що музикантів, дуже багато. Не є так все погано, треба жити, працювати, і не треба так хаяти, скажімо, наше суспільство і наших... Я думаю, що Господь, він все в контролі тримає, але, звичайно, треба старатись кожному, якби кожна людина старалась чесно жити, чесно працювати. Я думаю, що ми б набагато краще жили. Ми так багато сьогодні говорили. Можливо, ви нам заграєте щось? І для наших глядачів в тому числі. Ну, з радістю постараюся.
З нами в студії сьогодні був Ігор Рудий, відомий український музикант, який невтомно шліфує свій талант. До побачення.